Зрозуміло. Адреса Текла Стріт, 18. Шостий поверх. Я в порядку. За ним. Ти колись раніше вбивав офіцера поліції? Я знайду того, хто зробив це. Фарух Харріс. Він був людиною-невидимкою. Тож ти знаєш, хто ми? ЦРУ. Ми знайшли кулемет, а також більше 9 кілограмів вибухів. Схоже на помсту за щось. Ми думаємо, що батько Езра – третя людина праворуч. Ми зробимо все, щоб заповнити їхню хвилину мовчання своїм переможним криком. Ніщо не працює так, як помста. Цій людині є за що мститися.